На Банковій тим часом знову чекають на розведення, точніше на 7 днів тиші на фронті, які мають передувати розведенню. Але про тишу там не йдеться. Ба більше, бойовики цього тижня вдарили з важкої артилерії. Чекають розведення й мешканці прифронтових населених пунктів, але з острахом. Найбільше ті, хто вже жив у сірій зоні, і жити так вони більше не хочуть. Чому, вони розказали нашій Олені Улановій. Прифронтовий Павлопіль. Село знаходиться за 30 кілометрів від Маріуполя і за 2 кілометри від лінії розмежування. Як воно бути нічийним, його мешканці відчули на собі, коли на початку війни село опинило в сірій зоні, а фактично в повній ізоляції. Ці 2 роки місцеві згадувати не хочуть. Это время, когда нету хлеба, нету воды, нету ничего. Когда булку хлеба надо было купить в Мариуполе. Ничего не работало в нас в селе. В той час із Павлополя виїхала майже половина місцевих. Було 800, а стало 370. Закрились бюджетні установи та приватні підприємства. По вулицях вільно пересувались бойовики. Вони займали покинуті будинки мирних мешканців. Проте самі місцеві безперешкодно виїхати з села не могли. Між двох блокпостів ми жили і працювали, ми существували в этот очень сложный період, во время периода активних бойових действий. Нам запретили в'їзд везде. І у нас, виходить, до обіду були одні воєнні, з одної сторони, а після обіду другі, з другого блокпоста і приходили. На початку 2016-го українські військові взяли Павлопіль під свій контроль. Але після запланованого розведення він знову опиниться у сірій зоні. По всій лінії фронту необхідно розводити війська, необхідно договорюватися о мірі і необхідно переходити к виборам в місцеві органи влади і настраювати діалог, настраювати мирну життя. Другого вибору просто нет і не може бути. На відміну від сільського голови, знову жити в сірій зоні самі мешканці Павлополя більше не хочуть. Тому що ми спимо спокійно у хатах і знаємо, що нас хтось охороняє. А міліції ми не довіряємо, яка в 4 часа вечором лижи сверне і навалить на Маріуполь чи буряки їсти. Так як з цими АБСЄшниками. У 8 робота почалась, у 16 закінчилась. Звісно, ми всі категорично проти, тому що ми знаємо, якщо солдати уйдуть, у нас тут тишини не буде. Поруч із Павлополем Телаківка, яка входить до складу Кальмівського району Маріуполя. Це село називають заможним. Місцевих 2,5 тисячі. Тут працюють школа, дитячий садок, ринок, магазини, бюджетні установи, приватні підприємства. Навіть є своя амбулаторія, а до міста ходить рейсовий автобус. Після розведення нова лінія розмежування пройде через Телаківку. Але яка саме частина села залишиться в буферній, так званій сірій зоні, ані місцева влада, ані місцеві жителі поки що не знають. З Маріуполя в Талаківку Ольга переїхала у 2012-му. 5 років тому народила доньку. Здесь тихо, хорошо, хорошие дороги, своя поликлиника, своя школа, замечательно. В итоге в 2014 году довго думали, уїжджати или не уїжджати. Ну, так вийшло, що остались. Через те, що частина Талаківки може стати сірою зоною, жінка обурена. Зізнається, доведеться виїхати. В сірій зоні не можуть жити нормальні люди. Ну, як? Чоловік не може ні планувати своє майбутнє, нічого. Ми і так сидимо на пороховій бочці. От сидимо кожен день, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Але якщо нам зробити сіру зону, тут не можна буде жити. Ніяк. Підробиць розведення та можливого існування в Талаківці так званих сірих зон сільський голова не знає. Жодного офіційного документа не бачив. Зараз, якби представляти, о чому то говорити, ну, ми не розуміємо, як це буде. Саме головна задача – це, щоб перестали стріляти. Якщо розведення пройде і наступить тишина, то я вважаю, це один із найголовніших і основних плюсів. Місцеві налякані, бо можуть опинитися між двох вогнів. Это не значит прекращение военных действий, прекращение стрельбы и прекращение всего этого бардака. Это цирк какой-то, на что они играют, вообще на что они надеются. Речь шла где-нибудь о прекращении вообще войны, о мире. Я этого не слышал ни от кого. Стрілянину російські найманці не припиняють, кажуть українські військові. Навпаки, останнім часом провокації з ворожого боку почастішали. Ніхто миритися з тої сторони не хоче. Вони, ну, навпаки, от як спонукають, щоб ми відповідали на їхній вогонь, щоб, ну, не було миру. А от зараз що це звукає? Ну, це приходи десь 120-х мін. Це артилерія. От сутки, щоб тишина, ну, ніколи не було. Один раз хто-небудь з їхньої сторони, но там очередь какую-то там з автомата, либо з пулемета, либо там вог какой-то, от, то есть что-то да прилетить. За домовленостями, розпочати розведення можуть лише після 7 днів тиші. Але на Приазовському напрямку її немає.
Ба більше, наприкінці тижня ворог знову почав інтенсивно використовувати важкі міномети забороненого калібру. Олена Уланова, Олег Коріний, Донецька область. Час підсумки.